я був міністром, а тепер я рядовий. І як психіка ваша адаптується до цього? Наскільки вам це просто? Це взагалі проблемно? Окей, він політик, але що він з людиною, я нікого не розумію. Дякую, що ви це так пояснили. Що ви за ці майже 6 місяців про себе нового дізналися, як про українця? Складне питання. З одного боку, це непогано. А на що схожа війна ця в порівнянні з тим, як ви про неї думали? Ми прийняли найнижчі податки в Європі, і ніхто їх не змінить. Вітаю! Ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. У мене сьогодні очікуваний мною гість – це Володимир Омелян. Володимир, вітаю вас. Дякую вам, Андрію, за запрошення. Дуже радий вас бачити. І я навзаєм спасибі за службу. Це перше, що я хочу вам сказати. Спасибі за службу. А друге, що я хочу запитати, з якого моменту в свого життя ви служите як військовий? Насправді, де-юре це з 24 лютого цього року, з першого дня, але де-факто, хоча моя мама зараз дуже часто любить повторювати, що я не підбивала сина до такої війни і до участі безпосередньо у ній, але виховала мене мама на історіях про козаків, тому для мене битва – це було абсолютно нормальний психологічний рубіж, який легко було подолати. Бачите, як цікаво. А на що схожа війна ця? В порівнянні з тим, як ви про неї думали? Якщо глобально, то насправді ця війна була потрібна. І потрібна для нас в першу чергу, бо в цій війні народжується не тільки нація, на війні народжується еліта нації, що дуже важливо. Так? Я переконаний, що абсолютно більшість людей, які пройшли війну і повернуться чи до державного управління, чи захочуть так чи інакше впливати на долю держави в подальшому, через бізнес, культуру, будь-які інші виміри, вони вже не будуть конформістами, вони не будуть людьми компромісів. Вони будуть чітко наполягати на своєму. І це є, власне, модус вівандії будь-якої нації, яка хоче стати успішною. Ця війна для мене особисто, вона важка. Вона нова за своїм характером, бо те, що я бачив в попередні роки, воно суттєво відрізняється від сьогодення. Але тут ми теж повинні бути щирі з собою. Ця війна набагато для нас легша, попри всі втрати, вбивства, каліцтва і руйнування, аніж ті війни, які ми мали з москалями в 20-му, 19-му і інших сторіччях. Вони були набагато кривавіші, вони були набагато затратнішими. І, на жаль, після них ми не виживали. Ми потрапляли знову в окупацію. Тут ми перемагаємо. Якщо згадаєте 23 число, як ви лягали спати? З яким наміром, з якими переживаннями, з якими думками? Насправді лягав спати спокійно, тобто я не знав, що саме 24-го щось трапиться, але я розумів, що воно трапиться. Тому у мене було все спаковано, у мене форма була готова і зброя ще з 15-го року, штурмовий рюкзак лежав так само поруч. Тому часу на збори у мене було дуже мало, навпаки треба було трошки більше часу, щоб, скажімо так, заспокоїти родину. Бо 4-річна донька, вона довго не могла зрозуміти, що таке працює ПВО і наскільки це все серйозно, коли над тобою, над головою збивають ворожий літак. Але, тим не менше, для себе особисто готовність була одразу, і хоча спокійно заснула 23-го, 24-го прокинувся готово. А які були ваші дії? Ви пішли в ТРО відразу, чи ви вже були прикомутовані до певного підрозділу? Я чітко знав, куди я буду йти, тобто я одразу йшов в ТРО, я знав його локацію протягом декількох годин, тобто це десь було перед обідом, я вже був на місці в повному спорядженні, ми поїхали за ПК, ми поїхали за зброєю. Перші ці години, я думаю, що вони були найтривожніші, бо я не розумів, чи прокинеться нація, чи не прокинеться. Це було в мене єдиним знаком питання. Але коли я приїхав в військкомат і побачив тисячі людей, які просто штурмували військкомати, вимагали здати нам зброю, ми підемо в бій, я, в принципі, був спокійний. Так, потім, що було багато тривожних моментів, коли ти не знав, що буде і з Києвом, і з багатьма іншими містами, бо навіть маститі стратегії розповідали, що Київ не встоїть, і ти розумієш, що це крути два, але думки покинути місто не було. А ось ця тривога, ви знаєте, я не застав війну у Києві і не застав війну в Україні. Я по справам виїхав на Кіпр і взагалі проспав усе. Я тільки можу тільки уявляти, як це, і ніколи не зможу відчути це з першого разу.
А на що схожа ця тривога, це переживання цього міста, яке прокидається, знаючи, усвідомлюючи, що воно у війні? Ну, такі два яскраві епізоди от першого дня війни, які мені запиталися дуже добре, це, власне, прокидання від вибухів. І коли я почув перший вибух, я автоматично зірвався з ліжка, бо це все-таки видно якийсь такий військовий досвід попередній дався знати. А потім мені здалося, ні, там мені примарилося. Ну, камон, Київ, четверта там, чи п'ята ранку, вибухи, це неможливо. Я спокійно ліг, і потім з другим вибухом я вже розумів, що так, це війна. І друге, це коли, навіть це можливо було не на перший день, це було на другий, десь третій день, коли ти в'їжджаєш в Київ, і місто абсолютно порожнє. От твій автомобіль їде єдиним по шестиполосній трасі, і тільки вітер там ганяє якесь сміття чи сніг, там, що не пам'ятаєш, що тоді вже було. Оце було сильне враження, бо ти дійсно відчуваєш, що людей дуже небагато. Але потім все було окей. Тобто, насправді, от в нашому територіальному батальйоні було не дуже багато людей з військовим досвідом, хоча ті, що були, їх знав давно, вже декілька років підряд. Тим не менше, всі були дуже високо вмотивовані. Це для військової справи не дуже добре на початку, та бо власне такі високо вмотивовані бійці вони в першу чергу і гинуть на превеликий жаль. Але з іншого боку, ти розумієш, що якщо в них буде час. Але, слава Богу, виявилося, що час був, вони навчаться і будуть справжніми берсерками, що і сталося. Володимире, те, що ви знали цих хлопців, це тому, що ви з ними раніше воювали і раніше проходили навчання? Скажімо так, це були мої старі добрі приятелі, які давно воювали, і я їх добре особисто знав. Бо і саме тому я пішов в цю роту, в цей звод цього батальйону, бо це дуже важливо, хто поруч є з тобою. І хто є твоїм командиром? Безумовно, там матеріальне забезпечення, наявність тої чи іншої зброї, там якісь інші няшки, та вони теж впливають. Але першочергово люди йдуть до командира. Якщо ти знаєш командира, який розуміє своїх солдатів і правильно організовує атаку і оборону, це 90% успіху і щоб вижити на полі бою. А ви рядовий? Я починав з рядового, як усі ми. Тоді не було часу навіть на всілякі оформлення. Ми писали контракти, які носили з собою. Потім згадали, що я офіцер насправді запасу, і перевели мене в штаб, але це вже було після того, як ми вже були переведені на південь, і вже відбулося таке нормальне структурування батальйону. Я зрозумів вас. Чому я про це питаю? Тому що ті мої друзі, знайомі, з якими я спілкуюся, які зараз є військовими, вони були топ-менеджерами або ще кимось, або громадськими діячами. Я запитував них, а як тобі перейти з топ-менеджменту, а фактично для вас, Володимира, це питання більше, я був міністром, а тепер я рядовий. І як психіка ваша адаптується до цього? Наскільки вам це просто? Це взагалі проблема? Ви знаєте, я навпаки цим пишаюся. І насправді для мене це не якийсь дауншифтинг, це навпаки піднесення. Бо я серед того мільйону людей, які зараз б'ються за Україну. І я вважаю, що це еліта нації. Та тут неважливо, ким ти був в цивільному житті до того. Бо є багато і політиків, і чиновників, які по-різному себе поводять. Але зараз гартується нова якість нації. І я дуже щасливий, що я серед них. І насправді я максимально публічно пішов з публічного простору, бо я хочу нікому не заважати. Та. Я би дуже хотів, щоб зараз звернулися ті люди, які будуть вести країну вперед, і ми просто спокійно їм допомагали в цьому. А що створює цей досвід під час війни, досвід людини, яка може вести потім Україну вперед? Що саме створює цей досвід? Це командна гра. Те, що нам дуже бракує в політичному житті, це відчуття команди. Та? Тобто всі дуже хочуть бути лідерами та і бути безпомильними лідерами, розповідати, що буде так, бо я так знаю і я так бачу. Але послухати свою команду мало хто вміє. По-друге, це, звичайно, відповідальність. Бо для мене було б величезним викликом, якщо мені би там сказали очолювати будь-який бойовий підрозділ. От це було б реально страшно. Йти в бій самому не страшно, а от ти вести за собою когось, який через твою помилку, нерозуміння ситуації, поганий прорахунок, втратять життя, от з цим спати вже було б неможливо. І я думаю, що такі якості, як почуття відповідальності, командна гра, вони, власне, створюють політиків нових. І, до речі, якщо там порівняти з тим же ж Ізраїлем, не випадково ти мусиш пройти військову службу, якщо ти хочеш бути успішним політиком. Так, теоретично ти можеш бути без цього, але ти завжди будеш таким, ну, окей, він політик, але що він з людиною, ніхто не розуміє.
Дякую, що ви це так пояснили. Як ви сім'ю готували до війни? Якщо ви відчували, ви не знали, що саме 24-та це буде, але ви відчували, як ви готували сім'ю? Для сім'ї це був виклик, бо дружина, вона в мене трошки іншого світу, не політичного і не військового, а вона дизайнерка, і для неї взагалі кров руйнування – це неприроднє для її, знаєте, оточення, чи вона людина, яка творить. І безумовно, для них мені це все погано впливало, хоча я їм завжди казав, що Світлана – це не жарти, війна буде, це неадекватні люди, це неадекватна держава. І вона мені потім часто це повторювала під час війни. І, до речі, багато хто з моїх друзів, вони телефонували, щоб обмінятися думками, хто як де що робить і як у кого справи. Вони завжди почали з першої фрази: ти завжди казав, що Кремль треба спалити. Тепер ми розуміємо, чому. Ви знаєте, моя дружина з світу мистецтв творчої, і вона просила передати вашій дружині величезну подяку. Вона була зараз у Києві, купила такий кулончик з надписом «Київ». Це дуже приємно. Я так радий, що частина з нас продовжує творити навіть у цей найгірший, начебто, для найскладніший для нації час. Мені здається, що така творчість, вона наснагу дає, в тому числі, і вам захищати нас. Ну, безумовно, що так, і насправді ця творчість, вона базується так само на підтримці армії, бо я дуже радий і я вдячний українським митцям, творчій інтелігенції, яка розуміє, що без ЗСУ Україна просто зникне, та, і без держави не буде і в них високого шансу. Тому це таке фантастичне об'єднання націй навколо єдиної мети – перемогти і створити успішну державу. І я радий, що моя дружина серед цих людей. Коли ви повертаєтесь зараз в Київ, якщо ви взагалі там буваєте з моменту початку війни, ви бачите Київ в якомусь вже оживаючому такому стані. Що ви відчуваєте? Ну, ви знаєте, відчуття, ну, звичайно, ти переносишся з одного світу в інший. Та? Тобто це хто би що не говорив, це факт, але я радий за людей. Я радий, що вони мають можливість навіть під постійними ракетними загрозами, оголошення про повітряну тривогу, знайти якийсь, знаєте, такий вихід хоча б мінімального позитиву чи віри в майбутнє. Бо це дуже важливо. Коли ти не маєш майбутнього, ти перестаєш просто жити, втрачаєш сенс цього життя. Безумовно, там інколи би хотілося, щоб там всі кинули всі свої справи, вступили в військо і за годину ми завершили війну. Теоретично, як ідея, це красиво, але насправді ми чітко розуміємо, що зараз війна виграється так тілами солдат, але в першу чергу технологіями. 30 хаймарсів просто перевернули поле бою. І якщо б, безумовно, їх було 100 чи 200, можливо, б навіть не почалася війна. Але той факт, що всі 50 мільйонів чи 40 мільйонів, скільки нас є, можуть взяти в руки зброю і завершити війну завтра, це теж ілюзія. Країна повинна жити, країна повинна працювати, країна повинна народжувати. І, знаєте, вона, власне, розчулює, коли ти бачиш, що в когось народжується дитина в цей час. Це величезні емоції. Тобто я з тих слів чую, що ви радієте тому, що міста, і в даному випадку ми говоримо про Київ, живуть і оживають. Безумовно. Я чую певний розподіл час від часу від хлопців або дівчат, які з Ноліка приїжджають, що, мовляв, ах, ви тут всі неактивні. Я розумію, що це, можливо, з певної емоції, чи очікування, чи бажання, чи переживання цієї тяжкості, тої відповідальності, яка є на військових. Переживаю, що це може бути певним розділенням суспільства. І як би цього уникнути, або як би це правильно сфасилітувати? Знаєте, я не думаю, що навколо цього буде якийсь розподіл. Безумовно, до політиків будуть питання, чим вони займалися під час війни і особливо, чим вони займалися до війни. Але це політична історія, це не питання нації. Є спроби деяких заходів, я теж спостерігаю публічно в просторі, особистісного спілкування, що от той втік, а той нічого не робить, а я тут там чи в окопі, чи я там щось, всі свої статки віддав армії. Але, ви знаєте, я не бачив таких закидів з боку людей, які чітко розуміють, що таке війна. Це переважно роздування власного его, і коли ти хочеш на якихось мінімальних ресурсах створити величезну велич самого себе. В реальності люди, які зайняті роботою, чи війною, чи допомогою армії, вони не мають часу на обговорення інших людей.
це вже коли хіба що хтось допік сильно, або просто якийсь відвертий аферист, що теж трапляється, коли він під приводом збирання допомоги для армії просто набиває собі кишені. А для вас феномен волонтерства, який так розквіт цього разу, обидва майдани ви бачили і ви брали участь у цьому як волонтери, а ви як активні учасники в тому числі, а зараз от те, як ви стикаєтесь з волонтерськими організаціями, з конкретними людьми, які займаються волонтерством, для вас це про що? Емоційно це ще одна велика позитивна характеристика моєї нації. І я дуже тішуся від того, що люди вміють горизонтально об'єднуватися і дійсно вирішують найскладніші завдання, бо тоді ти не можеш знищити центр. Та? От росіяни завжди бахваляться, що ми зараз там несемо удар по центру прийняття рішень, а цього центру немає. Бо цей центр – це тисячі, десятки тисяч людей, які одномоментно дублюють свою роботу. Та? Ти вбиваєш одну ланцюг, вони дублюють його в іншому. Але політично, насправді, це великий мінус державі, яка не здатна організувати правильно процеси, коли волонтерство насправді не потрібне, щонайменше на початку якихось серйозних кардинальних зрушень. Якщо би держава могла правильно визначати пріоритети, держава має на увазі керівництво країни, і це не те, що там якийсь персональний закид Зеленському, та це стосується загалом політичного керівництва країни. Якщо держава правильно вміє визначати пріоритети і розуміти, на чому треба робити ставку у перспективі 5-10-15 років, тоді в неї дуже мало сюрпризів. Так, може бути виверження вулкану чи там напад інопланетян, але все інше в тебе більш-менш під контролем на першій стадії. Потім, безумовно, коли армія зростає з 300 тисяч до мільйона, чи тривають затяжні бої, чи появляються нові види зброї, це вже виклики, тоді має бути об'єднана нація, тоді запускається феномен і волонтерства, і добровільної роботи, і багато чого іншого. Але волонтерство з першого дня – це погана організація роботи держави. А якщо я тоді візьму цю інформацію, ми повернемося за часи вашої каденції, коли ми з вами неодноразово спілкувалися. Якщо уявити, що ми могли уявити, що така війна буде, а ви персонально кажете, що ви знали, що вона необхідна навіть не була, то що ми такого не доробили тоді, що мали би зробити як політичне керівництво? І ви теж частина цього політичного керівництва? В першу чергу ми мали посадити тоді зрадників. Ми цього не зробили. От ми толерували російські наративи, вважаючи, що цим ми об'єднуємо націю чи знімаємо ризики для частини нації, яка не готова була на той момент приймати українське. Це була теж велика стратегічна помилка. І ми бачимо, що росіяни не церемоняться, розстрілюючи українців, катуючи їх, руйнуючи українські пам'ятники чи забороняючи українську мову, багато інших речей. Друге, безумовно, що треба було робити більше акцент на високоточній зброї. І підхід Ізраїлю, знову ж таки, мені абсолютно імпонує. Тобто вони ліквідують загрозу не тоді, коли вона вдирається в їхню країну, а на момент її тільки народження. Будує якась держава біля Ізраїлю завод по виробництву ракет, безпілотників, інших там речей. Його знищують на стадії будівництва. Вбивають проєктантів, вбивають людей, які сидять в конструкторському бюро, і абсолютно спокійно це все сприймається. Є якісь певні обурення, але не більше того. Якби російська армія була знищена на стадії формування, цих 100 тисяч було рознесені українськими ракетами спільно зі складами, і було б попадання по бункеру Путіну, то було б, я думаю, набагато спокійніше нам усім. Але, знову ж таки, це поки що навіть такі фантазії, які повинні стати реальністю в подальшому після цієї війни. Що ми повинні як візія, для себе, певна. Ми ментально собі повинні створити кордон чи периметр, що якщо, умовно, на відстані тисячі кілометрів від наших кордонів відбувається щось погане, ми повинні чітко володіти цією інформацією і наносити удар на випередження, не чекаючи, коли отримаємо удар по собі. А вам зараз вдається міркувати про майбутнє України і своє місце в цій майбутній Україні? От поки ви там між боями, між переїздами, знаходити час наодинці, наприклад? Ви знаєте, ні. Я, чесно кажучи, поки що про це не думаю, тому що зараз головне питання – це перемога. Я, бачите, навіть не критикую Зеленського з першого дня війни, його команду стараюся мінімально зачіпати, хоча інколи, а з кожним днем все частіше, хочеться розповісти, що відбувається. Просто я дуже сподіваюся, що в той час, поки ми воюємо, влада все-таки займається економікою, бо я цього наразі не бачу.
що влада таки створює якесь бачення України майбутнього, окрім красивих гасел і лозунгів, бо ми бачимо, що ці всі гасла не спрацювали. Нам обіцяли одне, а ми отримали війну. Тепер дуже важливо, що коли нам обіцяють якусь Україну майбутнього, щоб ми не отримали повністю розвалену державу. Бо цей ризик теж є. Ми чомусь живемо в такому світі, знаєте, що нам видається наступного дня після війни чи після перемоги, у нас все буде окей. Ми повертаємося 23 лютого 2022 року, мінімум. Так навіть не буде. Після війни буде дуже важкий період відбудови. І для цього достатньо відкрити будь-яку книгу історії, чи тої ж Хорватії, чи Кореї, чи будь-якої іншої держави. Побачите, що це ще триватиме там 5, 10, 15 років. Нас потрібно, нам потрібно бути готовим для цього, мати розуміння, що ми робимо. Бо заводи теж будуються не за день, і робочі місця створюються не за день. Але якщо їх почати робити зараз, то ми отримаємо нову країну. Якщо ми цього не почнемо, якщо у нас немає бачення, після перемоги почнуться знову такі, знаєте, хаотичні метання. А давайте зараз продумаємо якийсь план, напишемо, а потім на цей план не будемо виконувати. А давайте ми гроші просто вкрадемо, аніж їх інвестувати. Ну, тоді буде логічне завершення. Що я помічаю, коли спілкуюся з різними частинами українського соціуму, що різні організації вже осмислюють майбутнє України. Я погоджуся з тезою, що поки ми воюємо, нам треба розуміти, заради чого, і будувати цю візію майбутнього. Ви тільки що теж сама сказали фактично для мене. І це різні організації, які займаються осмисленням майбутнього України. А як має бути? Має бути якийсь централізований спосіб? Чи всі ці різні мають об'єднатися? Як вам видається? У будь-якому випадку має бути державна політика, тому що вона формує економічне поле, вона формує податкову систему, вона дає чіткі гарантії бізнесу і іноземному, і внутрішньому, що в нас панує верховенство права, в нас працює справедлива, ефективна держава і ефективний ринок. Якщо цього держава не зробить, будь-які об'єднання, чи то громадян, чи то іноземних експертів, чи організацій нам не допоможуть, бо має бути державна політика. По-друге, мені здається, що ми повинні чітко робити ставку на інновації. Так, наша база IT, зерно, метал, руда, вона присутня, вона розвивається, десь там є певна зупинка через воєнні дії, але ми розуміємо, що це базові сфери. Але якщо ми не зробимо ставку на інновації, ми просто сходимо з порядку денного. Це буде красива країна, яка дуже добре воює, але експортує сировину, але нічого не здатна зробити. Наскільки добре ми, Україна, як держава, комунікуємо війну цю, як вам видається? Комунікуємо своє місце у війні і у світі? З Зеленським він зробив дві правильні речі. Він не втручався взагалі в військові дії і озвучував правильні тексти. Тобто, насправді, і Залужний, і Кулеба працювали в повній автономії, і цей тандем багато в чому витягнув перші тижні війни дуже успішно. По-друге, мені здається, що, в принципі, от, власне, не втручання в роботу і військового апарату, і економічного було позитивним на початках. Якщо ви згадаєте рішення уряду Шмигаля в перший місяць війни, вони абсолютно правильні. У нас обвал надходжень до бюджету, ми робимо нульове оподаткування. Ми зрізаємо будь-які стягнення в рази або взагалі закриваємо будь-які збори. Це спрацювало. Далі починається вже хаос. Та зараз ми пробуємо повернутися на старі рейки. Це погано, тому що уряд не розуміє, що от ця ситуація воєнна, коли в тебе надходження до державного бюджету дуже низькі, ідеальний варіант перебудувати всю економічну модель держави. Створити нові податки, які мають бути найнижчі в Європі, і абсолютно спокійно, щоб всі були впевнені, що це мінімум на 10-15 років історії, що ми їх не будемо міняти. От записати в Конституції, ми прийняли найнижчі податки в Європі, і ніхто їх не змінить. І тоді буде економічний успіх. По-іншому ця історія не злітає. Ви знаєте, я отримав декілька інсайтів про зустріч в Лугано, про яку ви також, звичайно, знаєте. Про те, наскільки різні меседжі видавали різні учасники групи. І особливо одним з таких меседжерів був пан Гетьманцев. Я чую ваші так обережно, ви так якби не називаючи, називаєте. А як так ми залишаємося в ситуації, де бізнес просто прямо каже: Володимир Олександрович, нам треба, щоб такого не було.
але все залишається, як і було. Я це просто не можу для себе пояснити. У мене тоді відбувається такий маленький елемент, начебто зневіри на секунду. Це добре, що я можу його балансувати в цілому вірою в державу і бачення майбутнього. Але такі речі зупиняють, і не лише мене умовно. Як для вас це? З Лугану я почув дуже сумні вердикти. Якщо так дуже прямолінійно підсумувати те, що я почув, що Україна – це країна варварів, які вміють дуже добре воювати, але не можуть зупинитися красти. Я не хочу, щоб українці такими були, бо вони такими не є. Насправді воює нація, а краде або все, що намагається красти, частина її еліти, яка не зрозуміла, що зараз відбувається в державі. Оця частина еліти повинна бути безжально знищена. Я не кажу про фізичний спосіб, але вона повинна бути усунута від влади. Бо це питання того, чи нація спроможна вижити в подальшу. Щодо розвитку подій, критикуючи чи не критикуючи Гетьманцева, і питання ж не тільки в ньому, ми досі не дали бачення, якою Україна має бути. Оці всі красиві слайди, що ми там замість зруйнованого мосту збудуємо якийсь інший мережений міст там з мережі там якоїсь там, чи ще щось таке. Ну це ж ні про що. Тобто ти, як керівник держави, повинен дати цілісне бачення країни. І це цілісне бачення повинно бути проговорено всередині країни. Бо якщо раптом виявиться, що ми хочемо умовно залишити єдиний інформаційний телеканал, ми хочемо, щоб на кожному розі стояли статуї одного президента. І всі починали ранок з слова «Дякую, пане президенте, що ви очолюєте державу», ну це дорога в нікуди. І такий порядок денний країною прийняти не буде. Але якщо це буде бачення якісної держави, де працює якісна освіта, медичне забезпечення, пенсійне забезпечення, але яка робить ставки власне на інновацію, і ти розумієш, що це дійсно рух вперед, тоді так. Тоді ми можемо вийти, хлопці, ми пропрацювали ось те, що ми хочемо, і ось те, що ми робимо. Не факт, до речі, що там умовно General Electric чи DJI будуть щасливі від того, що в Україні будуть якісь конкуренти або будуть саме їхні фабрики. Але за це треба боротися, це можливо. Про цю частину майбутньої конкуренції я також хотів би пізніше поговорити, перейдемо до цього. Я дякую вам за цей коментар. Я вирішив також поговорити з вами про порівняння того, як ви мислите, як міністр інфраструктури, нехай колишній, але точно з баченням, і, можливо, з тим, як Кубраков справляється зі своєю роботою сьогодні. І що я хочу, не порівняння, а він негідник, ні-ні, а більше, наскільки складна ця робота під час війни, наскільки складно і наскільки важкі виклики для міністра інфраструктури під час війни, чи можете ви оцінити їх? Ну, безумовно, що в нього зараз дуже складна відповідальна ділянка, тому що насправді, як би не було, але без належної логістики війна тривала би недовго. Та ми можемо мати найхоробріших воїнів на позиціях, але коли в них немає автоматів, боєприпасів і підтримки, яке все постачається транспортом, вони припиняють свою боротьбу достатньо швидко, на превеликий жаль. Та. Тобто це суворі закони війни. Кубраков витримує це навантаження. Ми бачимо, що в нас немає фактично майже нарікань по транспортному забезпеченню. І всі речі, які йдуть, вони йдуть в закритому режимі. І це правильно. Те, що ми отримуємо від західних партнерів, ми одразу бачимо це на передовій або на позиціях близьких до передової. Це теж добре, це показник того, що Міністерство інфраструктури працює. Але що стосується інших моментів, я теж не бачу від Кубракова бачення, що буде далі з інфраструктурою країни. От ми зараз можемо здійснити просто гігантський стрибок на шляху інтеграції в Європейський Союз і НАТО. Це величезні ресурси, якщо ми чітко скажемо, що ми хочемо. А я цього не чую. Я не чую про нові транспортні коридори. Не в контексті, що нам треба перевезти два рази більше зерна там, чи ще трошки руди, давайте досипимо на інші вагони, а в контексті того, як воно має функціонувати. От Україна, яка була під радянською окупацією, в неї західний кордон, це був фактично закритий паркан, де були одна-дві хвіртки для того, щоб випускати інакомислячих і там завозити там якісь там імпортні джинси там чи жуйки. Та все. Максимальний розвиток логістики був на сході і на північ країни.
Зараз ми повинні це все перебудовувати. Для цього нам треба вийти до того ж Європейського Союзу, що ось транспортні коридори. Так нас включили в ТЕНТІ. Але коли я чую, що УЗЕ для Євроколії потрібно 1,5 мільярда євро, ну мені стає смішно. Це означає, що ніхто... Не знаю чому. Ну так, таку позицію озвучив Міністерство інфраструктури, що для того, щоб підремонтувати деякі пошкоджені ділянки Укрзалізниці і збудувати нову Євроколію ледь не до Києва, потрібно 1,5 мільярда євро. Ну це абсурдна цифра, тому що потрібно разів 10-20 більше. І про це теж треба говорити відверто. Насправді ці цифри, які чітко всі знають і розуміють, скільки коштує будівництво Євроколії, тут немає якої, знаєте, таємниці. Але коли ти кажеш, що нам фактично потрібно в 20 разів менше, ну це значить, що ти не хочеш просто цього робити. Питання чому? Тобто ми цього, це те, що називається, ми наперед ставимо ціль, яку не можна реалізувати. Або не хочемо. Або не хочемо. Ми формулюємо її так, що в принципі всі слова шановки, і ви самі не хочете, значить не будемо це робити. Я тоді ще раз повернуся трошки до вашої каденції, до впливу на сьогоднішню роботу Міністерства інфраструктури і наскільки робота вашого міністерства або допомогла, або навпаки не допомагає зараз під час війни. От мені цікаво, як ви ретроспективно бачите свою діяльність. Ви буквальний учасник війни, буквальний. Ви можете бачити, наскільки корисним є те, що ви зробили або не зробили. Ну, дивіться, от якраз вчора я проїхався Go Highway, що написав в своєму Фейсбуці з радістю. Та це був новий транспортний коридор, який ми почали планувати ще в 2015 році, проєктувати в 2016 році, будувати з 2017 по 2019, там ж трошки добудовувалося в 2020 році. Це проєкт, який поєднав автобаном Гданськ і Одесу, Чорне і Балтійське море. Ми виходили в першу чергу з його економічної доцільності, щоб перенаправити вантажні потоки, але ми так само виходили з його військової доцільності. Бо ми чітко розуміли, що перекидання вчасне різних вантажів буде вкрай необхідне, і треба мати для цього можливість фізично. Це зараз працює. В 2020-2022 роках я чув тільки про дорогу М-30, яка мала поєднати Луганськ і Закарпаття. З якою метою вона мала поєднати? Ну, в мене поки що чіткої прийнятної відповіді немає. Go Highway і ваш проїзд по ньому. Ви просто коли почали по ньому говорити, ви прям візуально змінилися. Тобто ви вербально-невербально, ось як ви зараз, you radiate happiness. Мені видається, що це невеличке важливе досягнення, яке вже функціонує. Я правильно почув вас? І воно вже приносить таку користь. Тобто ми можемо думати, міркувати, коли ми мріємо нову Україну, і з точки зору інфраструктури, це появу нових подібних коридорів, яких інші функції. Ну, функції завжди мають бути дубльовані, та тобто ти, навіть коли ти запускаєш проект Hyperloop, ти ж думаєш не просто те, що це буде якийсь там потяг в вакуумній трубі. Ти розумієш, що це доступ до сучасних технологій, це входження в вищу лігу, яка займається інноваціями, і ти розумієш, що можливо Hyperloop в тебе і не вийде, але в тебе може вийти багато інших корисних для економіки речей. В інфраструктурі є об'єктивна річ, що це все довго, та тобто. Дорога, міст – це роки. Інколи навіть десятиліття. І такі випадки теж причому справжньої роботи, а не просто якоїсь такої позерної. Так. Але якщо ти все правильно спроєктував і ти все правильно передбачив, це створює потім вау-ефект для того уряду, який в момент відкриття того чи іншого об'єкту перебуває при владі. І це теж нормально. Але цей процес має бути постійним. І ти повинен планувати, де будуть ці точки росту економіки України, які потребують нормальної логістики і нормального доступу для інфраструктури, щоб потім не було, як сьогодні у нас на українському кордоні, коли фури стоять тижнями в чергах. Фактично, от відсутність належної кількості пунктів пропуску і погана інфраструктура плюс важкі процедури митного догляду із польського, із українського боку, призводить до того, що економіка, яка себе почуває зараз дуже погано, все одно продукує продукцію, яка вивозиться, але потім ця продукція просто тупо чекає на кордоні доби, а то й тижні. Це точно зона зростання, 100%. До українськості. Я у кожного свого гостя запитую таку річ, що ти про себе дізнаєшся, як про українця за цей період? От що ви за ці майже 6 місяців про себе нового дізналися, як про українця? Я раптом відчув, що я не в меншості.
Так? І це мене дуже втішило. Бо я пам'ятаю дуже добре 90-ті, коли ну, було таке відверте глузування із українськості, української мови чи української позиції, що це позиція якихось людей таких недалеких, там, якоїсь провінції, та, м'яко кажучи. Потім було, що ну окей, ми визнаємо Україну, ми визнаємо, що Україна має бути своя окремішня і історія, і майбутнє, але ну майте спокій, тут же серед вас багато різних національностей проживає, ви не маєте права їм нав'язувати свою власну історію чи своє бачення своєї історії. А потім я був в войовничій меншості до війни, а зараз я себе відчув в більшості, і це мене дуже тішить. А на що схоже цей егрегор українськості для вас сьогодні? Ну, ви знаєте, насправді мене дуже болить, що ми втрачаємо дуже багато людей. І ми втрачаємо дуже багато часу потім на відбудову. Втратимо, очевидно. Але з іншого боку, я бачу в очах тих, які поруч зі мною, чи я зустрічаюся по всій Україні, в них отаке, знаєте, якесь козацьке завзяття, затяття. Та? Це наша справа, це наша земля. І нам байдуже, що буде з нами, ми переможемо. Це дивна жертовність. Та? Тобто людям, в принципі, завжди притаманний інстинкт самозбереження. Та того людство виживало ще з часів мамонта. Та що завжди хтось був, хто ховався в печеру чи крився біля вогню, а не йшов на полювання. Але з іншого боку, вони розуміють, що і ми розуміємо всі, що власне ціною свого життя ми врятуємо тисячі і мільйони життів своїх одноплемінників. І це дуже важлива риса, яка, в принципі, заслуговує на велику повагу. Бо дуже багато людей готові розповідати, як вони героїчно загинуть, але дуже мало готові це зробити насправді. Коли ви це говорите, я відчуваю величезну вдячність і таку, знаєте, трепет, вибачте, що російською не можу аналог прямий знайти. Чому? Бо я міркую, от ви ті, хто з козацьким цим завзяттям і драйвом нас боронить і готові за націю, за державу, за нашу екзистенцію віддавати життя. А як нам, тим, кого ви захищаєте, що нам робити, як нам ставитися до цього, що ми можемо робити, щоб це завзяття підтримати, залишаючись такими, які ми є, роблячи те, що ми робимо? Ну, треба, в першу чергу, жити. Знаєте, для мене так само дуже такі промовисти, це публічний приклад, який я десь випадково зустрів в газеті чи десь в інтернеті. От коли під час 40-50-х років минулого століття НКВД-сти винищили всю родину повстанців, єдине, що збереглося, це одна їхня донечка, яка народилася з ними в Криївці, і вони її залишили в сусідів в якомусь селі, і здавалося, що все, рід обірваний. А потім ця донька виросла заміж, народила дітей, народилися внуки, і їх вже там понад 20 людей, з яких 5 зараз воюють. Тобто для того, щоб перемогти, треба вижити, так? І не треба собі там ніколи там докоряти, що от він там воює. Я собі теж, наприклад, докоряю, що я там в цьому місці, а в той час інші героїчно збивають літаки там, чи підривають склади там, чи підбивають танки, а я, в мене немає такого рекорду там, умовно, одного БТР, так? Але цим ми себе просто їмо. А насправді ми повинні просто жити, ми повинні чітко розуміти, що все було до нас, але все буде і після нас. Якщо ми втримуємо Україну, в нас все буде окей. І ми знаємо, заради чого ми тут. І ви повинні теж розуміти, що ми і ви – це одне ціле. Це важливо чути, правда, це важливо чути. Я коли читав, я взагалі вас регулярно читаю, дивлюсь ваші сторіс, ви любите мемчики фігачити. У мене запитання – це… Ви так якби знімаєте напругу, розважаєтеся, чи це на злобу дня? Тому що у вас мемчики регулярно на злобу дня. Насправді, в мене завжди гумор був підводив, тому що мене багато, коли я разів просив, коли я був міністром, що ти, будь ласка, стався серйозніше до цього всього. От, але, ви знаєте, на війні нити не можна, тому що якщо ти будеш мати поганий настрій на війні, то тобі кінець. Так може бути дуже важко, так може бути складно, але ви не повірите, бійці досить часто сміються з таких ситуацій, що в принципі в нормальних обставинах багато хто би плакав. Але зараз ми повинні бути на такому
позитивному якомусь вимірі та для себе. Ми повинні чітко розуміти, що так, війна це страшно, так, не всі з неї повернуться, так, це велике руйнування. Але ми знаємо, для чого це відбувається, і ми розуміємо, що потім все буде добре обов'язково. Тому мемчики – це ще один такий спосіб просто сказати, що хлопці, ну, типу, страшно, але все буде окей. І тут момент, коли я маю запитати про ціну. Нас в Європі регулярно австрійці, німці, швейцарці закидують запитаннями, коли ви вже зупинитесь воювати? Скільки можна втрачати людей? Ви що, зупиніться? Для чого ви воюєте? Цей ваш Зеленський, він не зупиняється. На чого? І ми їм вкотре роз'яснюємо історію України від 456-го і до сьогодні, і про якщо до вас буде заходити вбивця і забирати по частині вашої території, що будете робити, що для нас це екзистенційна війна інакше не може бути, що ми готові до того, що ми робимо. І тоді люди якось так очі відкривають, невже ви до цього готові. От моє запитання, до чого готові українські бійці, на які жертви ми готові піти? Ви кажете, ми знаємо, заради чого ми це робимо. Ми хочемо відновити Україну в тих кордонах, в яких вони існували з 91-го року. Тоді на що ми готові, заради чого? Ось це таке питання. Треба ставитися до цього, як до останньої стадії столітньої війни, яка триває, можливо, років 700-800. Тобто це дійсно не одноденна війна, не 2-3 тижні, максимум місяць, як багато хто обіцяв. Але за що я вдячний і головнокомандуючу, і абсолютно більшості українських командирів, керівництву військовому, що вони бережуть людей. В нас майже немає безглуздих атак, чи тримати оборону до останнього солдата. Це не потрібно. Так, дуже шкода території, так, дуже шкода цивільних, які випадають під окупацію. Але є ключова річ, ми зберегли військо. Насправді, в усі попередні війни військо втрачалося протягом дійсно 1-2 місяців. Зараз іде вже який місяць війни, і ми стаємо тільки сильніші. І це те, що є найважливіше, і неважливо, скільки буде тривати війна. Росіяни хотіли б вже її зараз завершити, але не можуть. Ми готові тільки на своїх умовах, і ми готові битися стільки, скільки потрібно. Рік – значить рік, два – значить два. От тут зараз найбільший виклик перед вами, перед людьми, які не на фронті. Ви повинні зробити все, щоб економіка працювала. Ви повинні все зробити, щоб влада не крала і не брехала. І це абсолютно проста вимога. Чуваки, там люди вмирають. Що ви нам розказуєте? Я зрозумів. Ви самі в якому сценарії живете? Рік, два, до вересня 23-го, до березня 23-го? Я живу з горизонту року, ще року, але ми повинні... Так, але ми повинні чітко розуміти, що перемога буде несподіваною. Бо Російська імперія зазнавала поразки завжди неочікувано. Так? Тобто, чи це буде оточення під Херсоном, чи це буде провал на сході або на півночі. Але він неодмінно станеться. І після цього російська держава посипеться. Бо вони не бояться втрат. Насправді вони будуть готові йти мільйонами на цю війну. І не треба собі плекати ілюзій, що мобілізація Путіна там від росіян розлютять. Не розлютять. Вони йдуть за трофеями. Бо ця нація об'єднана тільки навколо одного, навколо грабунку. У них немає іншої жодної державницької ідеї. У них все побудовано на грабунку, на трофеях. І до тих пір, поки вони будуть відчувати, що можна спалити дощенто піски або Маріуполь і вкрасти там два унітази, вони будуть йти за цими унітазами. Їх від цього не відвернеш. А от поразка, коли цар обіцяв, не зробив, провалив, вони померли і нічого не вкрали, це катастрофа для російського царя. Після такого завжди переважно йшли з посади на Шибеницю, або просто десь зникали по санаторії. І тоді, я думаю, що в нас буде якісний перелам. І це може бути неочікувано. Тобто я завжди догадую, що хлопці, коли ви пишете там розумні аналітичні стратегії, там базовані на даних аналітиків, експертів, розвідників, пам'ятайте, що Радянський Союз розпався за 2 тижні, і ще на початку серпня цього ніхто не передбачав. А 19 серпня це вже сталося. А що ви читаєте зараз? Кого ви читаєте в ті моменти, коли ви можете це робити?
Ой, ви знаєте, зараз я читаю менше, але я собі купив декілька книг. Я собі купив Гая Юлія Цезаря «Записки про війну в Галії». От, її стараюся читати. Я зараз отримала мій розкішний подарунок від Олександра Красовицького, видавництва «Фоліо». Вже пороздавали нашим бійцям. Тому так. Але насправді для цього не дуже є час. Не зрозумілося. Коли були вибухи на аеродромі у Саках, я так щиро радів, а потім інша частина мене дуже переживала, тому що кожне літо я проводив у Саках. І для мене це було прям начебто настільки рідно. І потім, коли я дивився цю кількість відео з російським акцентом про «О, божечки, що тут відбувається?» таке, я як дитина начебто радів, а потім інша частина думає: «Так, чекайте, це ж все одно наша земля, і там, напевно, я українці-українці». І ми все одно туди стріляємо. І не зрозуміло, як правильно. Підкажіть мені, як правильно до цього ставитись? Мене це теж болить. Тим більше, це ж інфраструктура, над якою я бився, за яку я мріяв, та, щоб я теж виходив з хибної логіки Зеленського, що краще будувати мости, аніж руйнувати їх. Але насправді інфраструктура – це найменше, що може постраждати. І мені геть не шкода за радянською архітектурою чи якимись радянськими заводами. Головне, щоб були цілі люди, а архітектура повинна бути іншою. Бо це теж, до речі, ця вся архітектура радянського типу, хто би там її там не возвеличував, не воспівував, це окупаційна архітектура. У нас була своя, відоме козацьке бароко, яке потім переросло в чудовий конструктивізм 20-го століття, який був теж розстріляний радянською владою. Але мені здається, що ми повинні зараз не шкодувати нічого для того, щоб перемогти. Оці емоції, що ми задаємо удари по нашій землі, наша земля окупована. Нам треба прогнати окупанта. Друге питання – що робити з людьми? Бо той же ж Крим наводнений росіянами. І я вважаю, що абсолютно правильний підхід, що всі люди, які після «руської весни» 2014 року прибули в Крим, пакуються на баржі і вантажаться в напрямку Росії. Ті люди в Україні, які мають російське громадянство і мають українське громадянство, позбавляються українського громадянства і депортуються за межі країни. І це теж абсолютно правильне, справедливе рішення. Подобається це комусь, не подобається, сім'ї, плачі, істерики. Нас це все не цікавить. Ми повинні раз поставити рішучу крапку на цьому. Хочеш мати російський паспорт? До побачення. Живи в Росії, насолоджуйся своєю країною. Яке майбутнє Керченського мосту в такому разі? Він неодмінно буде зруйнований і неодмінно буде відбудований після того, як поєднає український Крим з українською Кубаню. Я дуже люблю таку візію. Це прям приємно дуже знати. Ви знаєте, в завершальний такт наш хочеться подумати ось про що. Про те, як ваш день взагалі виглядає? Як ваш персональний досвід буття військовим, як він змінився за ці 6 місяців? В першій фазі, в другій фазі і зараз? Ну, день, він кожного разу різний. Та тут немає такого, що ти в 8 ранку прокинувся, зробив зарядку, в 9 ранку випив каву і почитав ранішню пресу. От. Але що з'явилося, що вистачає 3 хвилини на збори. Да? Тобто ти розумієш, що будь-яку секунду тебе піднімають, і ти через 3 хвилини вже в повному обмундируванні готовий до того, що ти можеш зробити. Це без жодного геройства чи пафосу, але ну, тут якийсь такий стан постійної внутрішньої готовності, він присутній. Да? Тобто ти розумієш, що сьогодні там доля дарує спокій, там, чи нічого не падає, не вибухає, по тобі не стріляють, чи ти не стріляєш завтра, чи наступної секунди може бути все по-іншому. Я зрозумів вас. А як ви вважаєте, всі мають проходити військову службу? Складне питання. З одного боку, це непогано. І насправді мені багато в чому легше, бо в мене хоча б була елементарна військова кафедра при університеті, тобто я хоча б мав зелене уявлення, коли там в 15-16 почав більш активно залучатися на Сході. Але я думаю, що воно не зашкодить на рівні хоча б таких же ж цих територіальних організацій, які ми маємо створені, територіальну оборону, для того, щоб там один чи 2 рази на рік був тижневий виштіл. Хлопці, до речі, це люблять. Зібратися, потеревенити, розповісти,
нові подвиги, пригоди. Ми навіть в 50 чи 60 чи 70 років в глибині залишаємося хлопцями. 100%. Цю дитячу дуже важливо ще зберігати, хлопчачість. А жінкам це необхідно? Ну, я завжди в сімейному житті вважав, що жінка – це абсолютно автономна одиниця, яка має право на свою позицію. У мене не було ніколи такого, знаєте, притаманного в родині, що там чоловік має визначати, чоловік все робить важку фізичну працю, а жінка – ні. Тобто, якщо жінка це хоче, то так. І в нас дуже багато поруч з нами є жінок, які прекрасно воюють, які готові на величезні речі, які не кожен чоловік сподобається зробити. Тому якщо в них є бажання, так, силоміць, я вважаю, ні. Але тут ми повинні просто знайти такий баланс між тим, що ніхто не змушує, але ти знаєш, що в тебе завжди є мінімум 2-3 мільйони боєготовного війська. Це не означає, що це 3 мільйони спецназівців. Але це означає, що в тебе, як в країни, є 3 мільйони резерв людей, які знають, як стріляти, які розуміють, де знаходиться їхня зброя. Ідеально це в сейфі вдома. Я вважаю, що там сейф кожного українця після війни має включати не тільки автомат, але й стінгер і джавелін. От. І тоді ти спокійно кажеш, що окей, хлопці, для інших справа добровільна. Хочете служити, хочете залучатися до територіальних об'єднань, хочете? Я зрозумів вас. А як вам видається за результатами цієї війни, коли ми будемо в наступний раз Росію воювати? Ми з нею завжди воюємо через покоління. От, якщо... Наші діти і діти наших дітей тоді відповідно. Фактично, тобто це будуть наші внуки там чи наші правнуки. Якщо ми досягнемо своєї мети, я вважаю, що ми повинні досягнути, це завершення розпаду Радянської імперії і обмеження Росії до кордонів Московської області, тоді, я думаю, що в нас буде запас часу 100 років, можливо, там 70 років. Але тут ж проблема не тільки в Росії, та? Тобто це проблема ментальності Сходу. Завтра не стане Росією, хтось прийде інший. Так завжди було. І ми розуміємо чітко, що Росія достатньо часто навіть в цій війні це просто інструмент Китаю, який свого часу пообіцяв Москві карт-бланш на всі її дії для того, щоб дестабілізувати Захід. Ну, росіян просто не вийшло. Хоча вони самі щиро хотіли. Ми з вами півгодини тому так обережно сказали про конкурентність нашу в майбутньому європейському контурі і світовому контурі. Ось Україна сильна, і я це тут регулярно в Європі чую, викликає певний острах. Бо це не зрозуміло, це Україна буде з найкращою армією в Європі на момент перемоги і на момент відновлення. Це, напевно, буде країна з крутим R&D, з хорошими податками. І це, звичайно, викликає певний острах. Як це можна пояснити? Тим, що звичний світ буде і звична природа стосунки буде рушитися, чи чимось ще? Знаєте, я думаю, що на краще все-таки взяти досвід Польщі і, можливо, дечому навіть цієї ж Угорщини. Так? Вони для себе чітко засадничо визначили. Ми хочемо бути членами Європейського Союзу і НАТО, бо це гроші і безпека. Стали членами. Стали сильнішими, стали в кращій фізичній формі і почали заявляти про своє «я». Теоретично ми можемо себе оголосити сьогодні центром Центрально-Східної Європи чи Східної Європи. А далі що? Ресурсу у нас немає. У нас навіть війна відбувається тільки тому, що Захід нам допомагає зі зброєю і з грошима. Ну це теж правда. Це правда, звичайно. В нас, насправді, так все було організовано останні 3 роки, що в нас боєкомплект завершувався на 2-й тиждень війни. І це теж правда. І росіяни це теж прекрасно знали. Я не думаю, що Путін був настільки наївним, що він дійсно чекав, що всі 40 мільйонів українців вийдуть з квітом. Він розумів, що буде боротьба. Але він чітко знав, що через 2 тижні після початку війни не буде чим боротися. І в нас буде опція сидіти з калашником в лісі, маючи там один enclave на 200 тисяч людей. Тому для нас зараз дуже важливо, щоб ми чітко сформували ресурсну базу, щоб ми мали за рахунок чого рости, а далі так нам треба заявляти своє «я».
Нам чітко казати, треба стверджувати для себе самих і для світу, що нас 40 мільйонів. Це величезна країна, яка має право на свої інтереси, яка має право від превентивного удару напрямку Сходу, і що це буде загрожувати її безпеці, яка має право, скажімо так, зробити з Угорщиною ще все, що вона захоче, якщо Угорщина буде виступати проти інтересів України. Бо це теж величезне запитання. І тільки завдяки тому, що Угорщина є членом НАТО і ЄС, у нас під час цієї війни не було нападу зі Заходу. Бо я впевнений на 200%, що угорські війська би зайшли на територію України і пробували анексовувати Закарпаття. Просто так склалися обставини, що Угорщина не змогла це зробити, бо це би її дуже дорого коштувало і було би просто невиправдано навіть для шаленого Орбана. Але ідея була би точно така. І тоді нам був би гаплик. Бо ми падали завжди, коли одночасно мали удари з Заходу і зі Сходу. Зі Сходу, так. А як вам і вашим колегам військовим, вашим побратимам видається, наскільки скоро війна буде не лише Росією з Україною, а будуть інциденти НАТО, натівських військових з протиросійських військових? Путін би цього дуже хотів, але в нього, очевидно, вже немає на це сил. В принципі, це ж була його війна з Заходом. Та? Тобто він вважав, що він переступить через Україну за дуже короткий період часу. Українські збройні сили приєднаються до російської армії, і ми будемо разом громити Захід. Так не склалося. І я не думаю, що в цій ситуації, коли Росія, очевидно, вже програє, солдати НАТО будуть офіційно виступати на боці України. Ми отримуємо F-16, ми отримуємо ще більше високоточної зброї. Ми просто знищимо Росію своїми руками. А як вам видається це? Вибачте, що забираю вже трохи часу. Просто так приємно чути, що в Ужгороді може запрацювати аеропорт зараз, і ми можемо літати. Боже, це звучить абсурдно. Просто цікаво, як ви, як міністр інфраструктури, колишній, думаєте про це? Наскільки це реалістично і можливо? Те, що Закарпаття потребує аеропорта, це точно. Та ми про це летовище говорили дуже давно, і були спроби з нашої каденції їх запускати. Потім ми зрозуміли, що просто літак на злітній смузі це недостатньо. Для цього має бути роблена величезна робота з словаками. Ми це теж були зробили. Але насправді ідеальний аеропорт на Закарпатті — це Мукачів. От хто би що не розповідав, іншої локації з багатьох точок зору немає. Ужгород має свої обмеження, і що би ти з ним не робив, ці обмеження оминути не вдасться. Ці всі ідеї, які були озвучені одним чиновником закарпатської влади, були протягом півдня спростовані іншим представником закарпатської влади, що це трошки, скажімо так, фантазії. Під це все, що було озвучено, що ми запускаємо завтра польоти з словацького боку і все узгоджено, немає ні грошей, ні можливостей, ні згоди словацької сторони. Це правда. Я зрозумів. Тобто для того, щоб говорити про це, ну це ще дуже зарано. Та. Тобто потрібно так. Хочеться якихось позитивних новин, мені також хочеться. Мені хочеться там умовно бомбардувальників стелс над Москвою, але треба почекати. Треба трохи почекати. Володимир, на завершення, якщо попросити вас звернутися до українців, які нас дивляться, наша аудиторія — це зазвичай середній плюс клас 20-40 років, то що ви їм скажете? Я б хотів дуже подякувати кожному українцю, який вірить в Україну, який робить все можливе, щоб Україна перемогла. І саме ця віра, вона творить дива. І якщо ми будемо, окрім віри, ще важко працювати і розуміти, що держава – це не просто один день на тиждень посвяти, а це щоденна велика праця, тоді в нас все буде добре. І ми точно переможемо в усіх війнах, цій і наступній. Дякую, Володимире. Мій гість Володимир Омелян. Дякую вам дуже і до зустрічі. А ні, чекайте, не до зустрічі. Перше, значить, слава Збройним силам України і дякую Збройним силам України і вам за службу. Тепер до зустрічі. Дякую. Переможемо.